За скасування так званого зарплатного рабства взялися чиновники. Хочуть, щоб українці самі могли обирати банк для отримання зарплати. Про таке повідомив міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет. Проєкт розробляють спільно із Міністерством фінансів та Нацбанком, а запустити хочуть вже наступного року. Що саме зміниться і як це вплине на підприємців, співробітників та банківську систему, будемо говорити із аналітиком Ігорем Чаленком. Вітаю вас, пане Ігоре, на першому діловому. Отож, чому питанням отримання зарплат зацікавився міністр Кабінету міністрів? Ми на сьогодні бачимо, що дійсно на рівні міністерства намагаються виправити, здавалось би, дуже такі прості речі, але якісь чомусь у нас роками лишаються там невиправленими. Наприклад, от зверніть увагу, піднімали питання по трудовим книжкам, їх цифровізації відповідно в електронній формі, по медичним довідкам. В принципі, в даному випадку це схожа якраз тема, але вона дозволить тим робітникам, які дуже незадоволені банками, які обирають роботодавці для того, щоб оплачувати відповідну заробітну плату, ця ініціатива має на меті, власне, допомогти працівникам і обрати той банк, який буде, власне, працівник захоче і який буде зручний. В чому суть, власне, цієї ініціативи? Поки що ця ініціатива і знаходиться на рівні навіть не концепції, а поки що ідеї, тому що законопроект напрацьовується. Але ми розуміємо, що сьогодні в Україні дуже часто використовують зарплатні проекти в банках, тобто такі пропозиції, коли, власне, підприємствам набагато дешевше просто пакетно зайти, взяти картки для оплати відповідно заробітних плат і за дешевшою комісією відповідно обслуговуватись. Додатково, зазвичай, з такими зарплатними проектами у нас додатково там просувають, наприклад, по кредитній лінії певні там пропозиції для корпоративних клієнтів, ще якісь послуги. Але водночас, якщо ми подивимося знизу догори, то, власне, для працівників це не завжди вигідно, тому що або банк не підходить, або замало банкоматів, або дуже поганий є банкінг, тобто, ну, багато, або мобільне, відповідно, додаток, тобто позиція. Та, тобто, в даному випадку це можливість, власне, для працівника обрати той банк, який він захоче. Звичайно, на сьогодні це є так само така можливість, але, тим не менше, в принципі, зазвичай є низка пересторог на рівні бухгалтерії, коли працівник подає такі заяви, тому що для бухгалтерії треба заповнювати додаткові відомості на окремий банк. Так само зазвичай в цих зарплатних проєктах, тобто якщо всередині банку роблять 1% відповідно на зарахування, на окремий банк, в деяких банках цей відсоток вищий, зазвичай в 2-2,5 рази, тобто бухгалтерії, зазвичай підприємству просто невигідно, власне, давати таку можливість там окремим, власне, своїм працівникам. В даному випадку, наскільки я розумію, влада цим занепокоїлась і хоче дати, власне, можливість українцям більш широко використовувати ті можливості, які вже сьогодні вписані в українському законодавстві. В принципі, те, що пропонується паном Дубілетом в частині використання IBAN. А ми за це зараз послухаємо і послухаємо, що ж саме Дмитро Дубілет написав на своїй сторінці у Фейсбуці, в чому суть цієї реформи. Ми хочемо запровадити систему, яка дозволить українцям вільно обирати банки і при цьому не вимагатиме від бухгалтерів зайвої роботи. Робітник просто вказує бухгалтеру свій IBAN, номер рахунку, як у Європі, який у нас було запроваджено цього року, а бухгалтер формує просту відомість для всіх співробітників, незалежно від банку. А далі вже банк, який обслуговує підприємство, автоматично розкидує гроші, куди треба. Ну, давайте розбиратися, що, власне, зміниться. Бо, як от пише Дубілет, все здається дуже просто. Що це означатиме на практиці? І от щодо номеру рахунку, як у Європі. Наскільки в Україні цей перехідний період вже пройдено? Чи кожен співробітник має такий номер рахунку? Ну, насправді, сьогодні взагалі кожен рахунок в Україні. Ще у нас лишилося буквально місяць. Буде дійсно мати IBAN номер. Відповідно, тобто, це
набагато більше, ніж раніше. Навіть ви будете зараз платити за комунальні послуги, у вас знову ж таки так само зміниться номер, буде IBAN, тому що Україна з серпня місяця цього року впроваджує. Це нормальна абсолютно практика, яка впроваджена в понад 50 країнах світу, в тому числі Європейського Союзу. І в даному випадку, насправді, вже сьогодні на ринку, що стосується зарплатних проєктів, те, що описав пан Дубілет, воно вже є, окрім, власне, використання IBAN, але що стосується формування відповідної відомості там в інтернеті бухгалтерію, тобто зараз низка банків, в тому числі державні, вже це дозволяють зробити. Але, наскільки я розумію, влада хоче це зробити більш централізовано, тобто зробити на рівні стандартів, щоб така можливість була абсолютно як у кожного роботодавця, так власне і у працівника. Ми ж маємо розуміти, що всі видатки власне на ці перерахування за законом, вони лежать власне на роботодавці. І тому бізнес шукає шляхи, яким чином оптимізувати видатки і зменшити власне ці комісійні всі моменти. А що стосується власне використання IBAN, то очевидно, що це буде вигідно, наприклад, працівникам IT-сфери, які працюють на якісь там закордонні компанії великі, і яким заробітну плату для того, щоб її нараховувати, не потрібно буде використовувати, наприклад, SWIFT. Їм буде достатньо, відповідно, цей номер передати, і їм буде просто напряму перераховуватись вже за новим стандартом. Тобто, в принципі, це еволюційний крок. Я б не сказав, що це якась, знаєте, там величезна революція, але ця тема дійсно у нас спростить життя багатьом українцям. Але насправді я не бачу величезної проблеми в цьому. Звичайно, це підштовхне питання конкуренції в банківській сфері. А яку кількість людей стосуються ці зміни? Чи очікуєте ви, що прості співробітники почнуть якось масово переходити на підприємствах з одних банків у інші? Чи все номінально залишиться так, як є, і це зачіпає лише якусь невеличку когорту людей? Ну, наскільки я розумію, буде трошки змінена, власне, змінений алгоритм спілкування працівника з роботодавцем і бухгалтерією. Відповідно, коли буде там змінюватись робота або зараз уточнюватись дані, просто людина вже на самому початку буде просто заповнювати відповідну або заяву, де вказувати свій конкретний там рахунок, в незалежності від того, в якому банку вона знаходиться. І, звичайно, питання загалом існування таких, власне, таких зарплатних проєктів, воно постане під питання. І, в принципі, ну, вже на сьогодні, якщо ми подивимось на ту пропозицію на банківському ринку, яку ми маємо, то вже сьогодні дуже багато всяких зарплатних проєктів, вони виходять фактично з тими ж самими умовами для малого бізнесу, як ви просто прийдете і відкриєте там зарплатний рахунок, і ті ж самі приблизно йдуть відсотки. Тобто, в даному випадку якісь покращення можуть, я думаю, відчути такі великі корпоративні клієнти, які мають величезний штат, там понад 1000 осіб. І, в принципі, дійсно, там їм буде набагато легше, тому що і якраз і в таких великих штатах можуть бути набагато більше думок, ну, що стосується рахунків. І на сьогодні якраз в тій частині найбільше незадоволені. Як на вашу думку, це робиться для бізнесу, чи для співробітників, чи для банків? От хто цільове призначення таких змін потенційних? Я думаю, що, скоріш за все, це питання саме не працівників, тому що, я ж кажу, працівники вже сьогодні можуть це робити. Це якраз питання для зручності бізнесу, для того, щоб не виникало взагалі питань, яким чином проводити оплати, виплати по заробітнім платам. І виходить ситуація, що сьогодні ця система буде просто ну, в певний стандарт внесена. Але, знову ж таки, сьогодні зарано говорити. Чому? Тому що ми не бачили навіть жодного законопроекту, а законопроект нам обіцяють тільки в 2020 році. І поки що йде просто напрацювання ідеї в даному випадку. І насправді, ну, дійсно, це треба робити. Але, знову ж таки, це, ну, не настільки важлива дійсно річ, яку треба називати, знаєте, як там скасування зарплатного рабства. Я не бачу жодного, власне, зарплатного рабства,
як воно було, наприклад, там 3-4 роки тому. Дійсно, ми знаємо дуже багато випадків, коли підприємства... Тобто це логічний крок до того, як розвивається зараз ситуація в Україні із зарплатами? Так, але знову ж таки, нема різниці, яким чином їх платити, питання в їх розмірі. Тобто ми тут бачимо трошки підміну понять. Але знову ж таки, перед Новим роком, я думаю, люди почитали цю новину в інтернеті і подумали, що, скоріш за все, це якимось чином вплине на розмір їхньої заробітної плати. Я думаю, що треба людям просто більш детально підходити до цієї теми і, в принципі, очікувати якихось, знаєте, додаткових позитивів. Як на банки вплине такі потенційні зміни? Чи будуть вони якось підвищувати свій сервіс для клієнтів? Чи, можливо, якісь банки будуть закриватися або інші розвиватися, на вашу думку? Як це може вплинути саме на банківську систему? Я думаю, що, скоріш за все, тут, знову ж таки, це питання конкуренції. І коли такі класичні, власне, зарплатні проекти почнуть відходити в минуле, будуть вигравати банки, які мають нормальний інтернет-банкінг, відповідно, еквайрінг, і мають максимально, як у нас це слово зараз популярне, діджиталізовані максимально, наскільки це можливо. Тобто, дійсно, і, в принципі, зараз цей процес, він неминучий, адже ми бачимо, що багато банків продовжують виходити з ринку, які не тримають конкуренції. У нас за останні 4 роки ми втратили 105 банків. Ну, з різних причин. З різних причин. Ні, ну не тільки в тому числі. Мається на увазі, що питання консолідації в банківській сфері, воно продовжується. І я думаю, що цей процес так само опосередковано трошки, але почне якби впливати, в тому числі і найбільш такі провідні банки, сучасні, вони будуть залучати до себе все більше клієнтів. Щодо європейської практики, пан Дубілет написав, що так відбувається у Європі. Які ми маємо вже приклади, як у європейських країнах це відбувається, які є вигоди і які є перестороги і ризики, які може Україна вже побачити і унеможливити? Ну, насправді, що стосується теми виплати заробітних плат, дійсно, в Європі, Європейському Союзі ви не побачите таких зарплатних проєктів, тому що зазвичай людина сама собі відкриває рахунок і, власне, їй там перераховують кошти. І вже людина, відповідно, несе там, уже спілкується із фіскальними органами. В даному випадку, дійсно, це набагато простіше, тобто система максимально централізується, і ми беремо кращі практики, відповідно. Але в даному випадку, знову ж таки, це не та тема, яка дійсно може, знаєте, зробити прорив в банківській сфері. І так, як це названо, ну, тобто, тут на дуже багато голослівних слів іде таких заяв, а по суті треба, знову ж таки, дивитись буде в наступному році. А от як на вашу думку, чи запрацює цей проект саме наступного року, як на це сподіваються, що для цього потрібно зробити? Вносити зміни до законодавства, розпорядження, постанови, що, як це має бути донесено до громадськості і урегульовано законодавчо? Адже ми бачимо, що нині така можливість є, але фактично немає. Я вам скажу, от що в частині IBAN, то десь уже з лютого місяця точно люди можуть просто, не приймаючи зараз, не чекаючи жодного законодавства нового, жодних постанов чи роз'яснень Нацбанку, просто знову ж таки йти до роботодавця відповідним номером свого рахунку і прохати, щоб власне заробітна плата нараховувалась йому на конкретний банк. Тобто це вже той інструмент, який вже буде працювати з січня місяця точно. І в даному випадку завдання буде уряду просто покращити відповідний інструмент, що сьогодні де не працює. Дякую, пане Ігоре, за ваші думки та коментарі. Із Ігорем Чаленком обговорили ініціативу урядовців скасування так званого зарплатного рабства. Аналітик окреслив потенційні вигоди та загрози такої ідеї. Маєте запитання на цю тему? Пишіть Першому діловому у соцмережах. На цьому я ставлю крапку, але важлива інформація для вашого бізнесу є на сайті FBC.net.ua та YouTube-каналі Першого ділового. Залишайтеся із нами, щоб бути першими.